Що тут на нас чекає? Рижський бальзам. Блек, Ріга Блек бальзам. 1752 рік. Довго він нас чекав? Не знаю, відкрив. Може там чин всередині? А де Льоня їде? Ну і в нього така участь. Да. Їхати. Така його доля. Їхати. Так, джерело побачили, до печер злазили, тепер повертаємось до монастиря, кажуть, там непогано пригощають, там є, як, російською трапезна, а тут щось, їдальня, здається, написано. Все, час обідати. Красиво, чисто, охайно. Подивимось, де ми будемо обідати. Краса! Ось дзвонить. Ти Борис і Ліп.
сторони європейських водорозів. Оту, по той бік річки всі течуть на північ, басейн Балтійського моря. А от сюди, на південь, у Чорне море. А ми зараз тут посередині. Одна нога тут, друга на інша там. Село Млинки. Імпровізований барометр. Імпровізований музей. І мобілка. Така величезна, мабуть, дзвонить по всьому світу. А це локально. Дзвонить тут. Тільки по Луганській, по Львівській області. Видно. Але в нас ще є одна локація, куди ми відвідаємо зараз. Куди поїдемо, це буде Сихівський кар'єр. А, не Сихівський. Ясинівський кар'єр. Коли ми зайшли з іншої сторони, і тепер тільки побачили, що там, де ми були, туди заборонено. Категорично. Ну, вибачте.